Прогноз погоди на неділю. 19 березня. Схід сонця – 5 година 54 хвилини. Захід – 18 година 5 хвилин. Місяць у стрільці – 21 місячна доба. За народним календарем, 19 березня вшановується пам'ять преподобного Іова Анзерського. У небі вже можна побачити білого лелеку, який повертається у свої рідні краї. Також може повертатися і трясогузка, хоча для неї ще зарано. Стихійних явищ в цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -1,2 – в Миколаєві був зафіксований у 2012 році, а найвищий – +20,6 – у 2012. А ось якою буде погода 19 березня – дізнаємося далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 19 березня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність. В другій половині дня місцями невеликий дощ. Вітер північно-західний – від 9 до 14 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 752 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 78%. В Миколаєві нічна температура – +5 градусів, а в день – +9 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується +4, +6 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 7 до 12 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.